Привет, привет. Голос. Марк. Да? Сколько вас? Марк, ну помаши что-нибудь. Ну, Марк. 18-річну Ангеліну до виправної жіночої колонії Кам'янського перевезли зі Львова. Вона тут вже місяць. Разом з маленьким сином Муратом живе у будинку дитини. Він розташований на території в'язниці, і в ньому є все, що потрібно для догляду за дитиною. Жінка розповідає, малюк довго звикав до нових умов, але нині вже має друзів. Тут умови дуже хороші, мені подобається. Ну, якби, я ще не привикла. Для меня это еще это. Ну, потихоньку как-то привыкаешь. Ну, а как ему он детками тут играется, гуляет, качели. У виправному закладі, кажуть, по максимуму подбали про комфорт та затишок дітлахів. В будівлі сучасний ремонт, веселі малюнки на стінах та новенькі меблі. Про іграшки, одяг і засоби гігієни потурбувалися небайдужі люди. У нас є вихователі, у нас є няні, кухарі, у нас є психолог, який працює як з дітками, так і з мамою, з мамами. Є няні, тобто діти забезпечені усім. У дитячому будинку поряд із мамою малеча може перебувати до 3 років. Далі, якщо є родичі, дитину віддадуть їм. В іншому випадку малюків влаштують до дитбудинків або в прийомні сім'ї. Ви знаєте, я такого ні одної мамочки не пожелаю, розумієте? Ну, як вже так случилося, то шумаємо. Так, щоб щось краще йому, я думаю, ні. Тому що він не вдома, ні зі своїми сестричками, не бачить свою папу, не бачить свою бабушку. Чужі люди вокруг. Натомість для засуджених, кажуть фахівці, перебування жінок поряд з дітьми – це добре. Це психологічно їх підтримує, коли вони відбувають своє покарання. А в подальшому турбота про дитину спонукає не порушувати закон, аби знову не потрапити за грати. Розумію, що навіть в таких складних умовах, як перебування у в'язниці, дитина для жінки – це спасіння. Тому перебування поряд з дитиною і розуміння, що з нею все в порядку, а в такій установі з нею може бути і ліпше, ніж насправді на волі в деяких родинах. Тому це спонукає, я думаю, і переглянути своє життя для жінки, і є ради чого жити, ради чого виправлятись. Нині у будинку дитини в Кам'янській в'язниці номер 34. Разом з матусями живуть 5 хлопчиків та 6 дівчаток. Загалом в Україні 3 подібні дитячі заклади при виправних колоніях. Але в Кам'янському умови найкращі, запевняють представники Міністерства юстиції. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».